Чернятинський маєток Вітославських Львових був заснований в 1820 році. Це пам'ятка архітектурного стилю у неоготиці. І також садово-парковий ансамбль, тому що поряд із маєтком є парк, який розташувався на 30 гектарах. При вході ми бачимо двох левів. Ймовірно, вони тримали у передніх лапах щити, на яких було зображено герби двох родів. Це рід Дембовських і рід Вітославських. У такому союзі ми бачимо ці герби відображені і на передній частині, де є дві колони, які показують те, що споруда належить до стилю готики. Рід Вітославських, польський шляхетний, він був собі такий коронний обозний, але якоїсь такої історичної пам'ятки про нього не збереглося до наших днів, хоча це були господарі. Ми побачимо, яке вони збудували диво на теренах нашого села Чернятина, яке засноване у зв'язку з тим, що тут проживав козак Чернята або Черняк. Був спочатку двір, а згодом перетворився в хутір, і так виросло село. Ходімте до маєтку. Ми бачимо ажурна кована решітка, яка залишилась до нашого часу, і автентичні двері. Двері автентичні. Так, і також над дверима є оберіг, який зустрічає всіх тут, і, можливо, він теж є автентичним. Центральний хол маєтку, де ми бачимо зображення і каміна, який залишився до нашого часу, із такими казковими. Він зроблений, можливо, із мармуру, але в зв'язку з тим, що він вже зафарбований багато раз, то те, що його, з чого він матеріал, хоча вони іменуються кахляні каміни, служили для декору і, можливо, і для обігрівання. Ми ще побачимо вище два таких каміни і ще третій у банкетній залі. Всього кімнат у маєтку нараховувалось 29. І з банкетною залу з виходом на балкон і терасу. Тут ми бачимо три герби, які зображені на стелі. Це відображує і рід Вітославських, рід Дембовських, ну і, можливо, центральний рід уже Львових, які стали згодом господарями цього маєтку. Ходи теж автентичні, дуже зручні для підйому. І бачимо теж, є декор із каміна, який залишився, із зображенням різних казкових міфічних істот. В 1917 році, коли Марія Михайлівна Львова, остання господиня, за свідченням тогочасних людей, поїхала на відпочинок, але, можливо, вони переїхали за кордон чи виїхали до Москви, сюди зайшли більшовики і, звичайно, дуже багато було зруйновано. Особливо була знищена бібліотека, яка налічувала дуже багато рідкісних екземплярів. Хоча деяким навіть підшивці газет «Живописне обозріння» залишилося жити в нашому музеї по сьогодні. Тут ми бачимо також різні декори на стелі. Дещо у східному стилі зображені, ми бачимо стіни з різними узорами. Але в зв'язку з тим, що дуже складна конструкція даху, багато, ми бачимо, узорів не вдалося зберегти, хоча уже руйнування зупинилося. Тут у передпокої до банкетної зали є така розетка для люстри, де ми бачимо герби, можливо, роду Вітославських, славних польських підданих, які проживали у цьому маєтку. А ось ми входимо до банкетної зали. Ось така сцена, де, можливо, звучала класична музика, збиралися гості, влаштовувались прийоми. І так пани спочатку Вітославські, згодом Львови, розважалися. І ми бачимо те, що залишилося до нашого часу. Різні декори на стінах. І, звичайно, ось така кругла аванс-сцена, де ще залишився з того часу і камін, який
теж має свої декори і зображений. Є отвори, які свідчать про те, що, можливо, під час опалювання дим проходив через стіни, і так тепло зберігалося у самому маєтку. Це банкетний зал. Так. Це тут що? Піаніно, фортепіано? Тут стояло два роялі. Рояль. Перший рояль, який був у 1917 році, за свідченням деяких жителів села Чернятина, був просто з балкона викинутий, а інший залишився жити. Він розташований в нашому музеї. Ми можемо його побачити. Рік видання, рік його виготовлення 1874, країна Німеччина. Пізніше господарі Львови, вони були за свідченням істориків далекими родичами Олександра Сергійовича Пушкіна. І, можливо, щоб відобразити данину шануванню творчості цього поета, у парку в нас є місцина, яка називається Дуб Пушкіна. Коли навесні розквітає парк, все зеленіє, то дійсно прийти і побачити, що цей дуб Пушкіна неподалік знаходиться водойма, і зразу спливають на думку слова з відомої поеми Руслана і Людмили «Лукомор'я дуб зелений». Ви особисто вірите, це міф чи це все-таки... Факти є про те, що Пушкін тут був за різними легендами. Пушкін тут не міг бути, тому що історично це не підтверджено, але можливо те, що він був далекими родичами, свідчення деякі є, хоча вони не точні, але про те, що Львови в Москві частинку свого прибудинкової території виділили на спорудження пам'ятника, є такі відомості. Що це було? Це, можливо, виходили коли актори, ані лакеї, які очікували і завжди знали, що виходячи до панів, потрібно було згинати голову. Аналогічні двері ось такі самі. Уже після 1944 року, коли тут був відкритий навчальний заклад, то це завжди був будинок культури, технікуму. А до 44-го, після 17-го буремного? А після 17-го буремного я сказати не можу, тому що тут був і робітфак, і агрошкола. Тобто такі були все, що пов'язано з агрономією, яке поступово дало й можливість в 44-му році тут відкрити технікум. Як взагалі палац дивом ще зберігся після того 17-го буремного? Не розтягнули все на цеглу? Можливо, за сприянням самих жителів села Чернятина, які хотіли, щоб він тут був, і в зв'язку з тим, що тут постійно були якісь організації, які не давали, а навпаки підійшло до того, що тут в 1944 році відкрився навчальний заклад, де зразу було відкрито першу таку спеціальність, як агрономія. Свідчило про те, що бракувало дуже спеціалістів середньої ланки, і після визволення українських земель потрібно було відновлювати садівництво і агрономію, звичайно, рільництво на території нашої держави. І один із таких технікумів був відкритий. Я вже тут працюю 18 років, я нічого такого не знаю. Все те, що силами навчального закладу, от місцевого керівники, бюджету. Так, місцевого бюджету, якось воно оновилося, тому що нам потрібно проводити тут і проводяться захисти дипломних проєктів і педагогічні ради, засідання. І коли вже вікна почали просто вилітати, то змушені були замінити на ось такі енергозберігаючі. Дуже хочемо балкон і тут замінити, бо воно все... Батареї забирати, щоб це не так, виглядало. Так, так, щоб якось його привести у такий порядок більш автентичний. І дійсно зараз дуже багато цікавляться різних організацій, приїздять влітку особливо і сім'ями, і хочуть екскурсії. І навіть під час місцевих виборів в нас і з Канади були гості, і з Німеччини, то вони дуже просили, прийшли побачити. Вони все знають про це, ми навіть мені розповідали, але їм було цікаво подивитися. Дуже дякують, що керівництво зберігає. Ну, за деякими даними, нащадки Львових проживають в Амстердамі. Але чи це правда, чи ні, вони не відгукуються, просто це документально, так, по інтернету, коли шукаєш нову інформацію, щоб хотіло збагатити свої розповіді, то це знаходиш. Вітославський, це ж мало би, до речі, дуже поляки цікавиться, цікавиться поляки? Не було поляків. Коли у нас була зустріч на такому рівні, коли зустрічалася ОТГ наша, приїздили сюди делегація з Польщі, вони їздили туди, я так зрозумів, переймати якийсь досвід, то вони просто послухали, я їм розказав, вони зацікавили, що це польські піддані. В нас так само є неподалік село Маньківці, де, якоби кажуть, що Дембовські, а ці Вітославські поєднались, і вже Текля Дембовська, Ігнатій Вітославський тут проживали. Це у нас називається «Кругла кімната».
У 2006 році тут за рішенням керівництва було відкрито музей. От круглій кімнаті, можливо, це була якась каплиця, тому що при вході звідти є місце, так як у костелах, для омивання. Звичайно, що тут проходили, можливо, якісь богослужіння чи зустрічі такі, і вона має вихід у підземелля. Така аура особлива тут. Особлива аура. Тепла церква. Так, так. Як тепла церква. Звичайно, є вихід підземелля. Кажуть, що цей вихід виходить в парку. Будь ласка. Ось. Да, можна? Ні. Щоб прогулятися, ні? Ні. Ми нікого. Ніхто. Так ще раз це? Це вихід у підземелля. За твердженням деяких очевидців, він виходить у парк. Інші кажуть, можливо, іначе виходить у Маньківцях костелі. Але цього не доказано. Елемент лежить оздоблення. Він оригінальний, автентичний? Оригінальний, автентичний. Просто он, його місце знаходження було. Оскільки я ще раз показую, що була дуже складна конструкція даху, і зупинити, щоб воно не текло, було досить і досить важко. Але керівництво шукало можливості майстрів, які хотіли б, як то кажуть, підсилити, зупинити. Ось ми бачимо, на сьогоднішній день все сухо, нічого не протікає. Рояль – це концертний рояль із бенкетної зали, який ми перенесли те, що залишилося, тому що другий рояль, як ми кажемо, полетів і розлетівся на друзки з балкона. Ой-ой, перепрошую. Ось, 1875 рік. Це рояль саме був тут, тому що він зберігся до наших днів і Російської імперії, і деяке з видань Миколи Гоголя «Мертві душі». 1891 рік, 91-й, перепрошую, главної контори Санкт-Петербург, Невський проспект, у Анічкіна моста, дом 68-40. Це є, було видане при житті, ви коли там у нас Гоголь помер? В 1842. Це, мабуть, ще прижиттєве видання було, якщо... Можливо, але ось воно в такому залишилось, я дуже хочу його відновити. Як? Кажуть, просто дві версії. Перша версія те, що в 1865 році відбувалося повстання, де брали католицькі вельможі участь, і вітославські також брали участь, і в них маєтності конфісковували і продавали. І покупцями стали дворяни московські, це Микола Олександрович і Марія Михайлівна Львови. Що ще з цікавого автентичного такого? Ну, залишилося до наших днів ось така мідна, табличка в пам'ять строїтелів храма Ніколая Олександровича Львова, родителів Олександра і Наталії, на вічне пам'ятування, 1887 рік. Кажуть, саме в цей рік помер і Микола Олександрович. А який храм? А? Який храм? Неподалік від маєтку був розташований храм, який в 39-му році, за свідченням кажуть, що в 41-му році кажуть, що розгромили німці, які вступили на цю територію, а інші кажуть, що це було знищено радянською владою. Звичайно, достеменно ніяких документів не збереглося, тому стверджувати про це не можемо. Но те, що вони активну участь в будівництві храму, і храм був досить гарний, і ось неподалік на художника-аматора, ми бачимо, неподалік куполок цього храму є. Також ще повернуто було у наш музей ось таку декоративну таріль дерев'яну, «Хліб, соль єш і правду ріж, милості прошу кушать», датується 1892 роком. Це стіл старовинний. Якого приблизно року? Ну, десь 1800, можливо, початку 20-го століття, 900, але ніде немає ніякої дати. Оце те все, що залишилося. І наш місцевий художник, викладач, любитель, який знав, що Львови якось пов'язані з Пушкіним, і намалював таку картину, що Пушкін якоби відпочиває ось тут, на одній із алей. Я не знаю, чи багато є тут стін вимурваних з цегли, але в основному, якщо щось руйнується, то ми бачимо, що це вапняковий камінь. На тогочасному, на вапняному розчині, кажуть, що додавалися і яйця. І навіть коли була потреба поставити вікна вже пластикові, бо ті прогнили зовсім, то от сама короб самий, навіть між коробом і стіною собача шерсть для утеплення.
Це вже коли майстри доставали, бо є такі, що я, наприклад, себе в кабінеті як міяв, я не дозволив, бо вони ще досить такі міцні, я думаю, фарбою, просто пластикою вставили в цей короб, і вони досить дійсно нормально служать. Це ваш кабінет? Так. Да. Це моя аудиторія. Яка... Це моє. Це вже тут просто що білили і похляпали. Це плівка, так. Це плівка. О, ось. Я попросив майстрів, відшкребтив все-таки, бо було, тому що от таке, як он над карнізом, ви бачите. І майстри відшкребли, ось такий декор. Ну, це я попросив особисто. Дуже дякую цим людям, вони вже сьогодні на заслуженому відпочинку. Я вже підібрав таку люстру під це, бо іншу я тут і не бачив. І моя робоча аудиторія зараз... Це ж вапня. Оці так, всі... так, так, так. Тут ясно, що було перехід туди. Я просто наскільки можна було, бо дуже важко, наскільки можна було двері розширити, щоб аудиторія получилася. Ми зараз піднімаємося на спеціальність бджільництво. Кажуть старожили, що тут за панського часу були спальні, тому що це найтепліше місце маєтку, навіть найхолоднішу пору взиму. Сходи збережені, перила, переходи. Кажуть, що цей вхід, це вже зробили, щоб був вхід, тому що воно було, як то кажуть, автономне, але щоб воно все було пов'язане, то тут було вирізано і ось тут. Щоб переходити ось студентам. Звичайно, що зараз ми працюємо в складний час, в період карантину, але ми намагаємося дійти до кожного студента за допомогою різних навчальних платформ, і Zoom, і Google Meet, і електронних адрес студентів. Намагаємося вийти з ними на зв'язок, тому що студенти живуть в різній місцевості, різна потужність інтернету. Даємо їм завдання, спілкуємося з ними, даємо консультації. Вони нам відповідають, хтось активніше, хтось менш активніше, але студенти всі працюють і всі очікують швидкого повернення до нашого навчального закладу, тому що вони обрали спеціальність працювати на землі, бажають цього всього, і ми їх з нетерпінням очікуємо.